Водний світ є водний світ. Допомога для України зараз надзвичайно важлива, і, на щастя, є наші партнери, так, європейські, зокрема, які дуже добре це розуміють. І вчора ввечері абсолютно резонансу наробило інтерв'ю Еммануеля Макрона, президента Франції, який дав інтерв'ю, власне, телеканалу ТФ1. Вже в Одесу відправляє війська, очевидно. Так, оце моя улюблена цитата, яка взялася ні звідки, але про все по порядку, скажімо з газети Le Monde, майже воно і так є. Але про все по порядку. Дійсно, насправді, останнім часом президент Франції такі цитати видає, які потім обговорюють багато тижнів у всіх європейських столицях. І от вчора, зокрема, також було багато важливого сказано. Так от виглядає ця публікація, перш за все. Що стосується тих військ, які були вчора, було заявлено про те, що, мовляв, Макрон може відправити війська в Україну, зокрема в Одесу, вже влітку 2024 року. Дійсно, з'явилася така публікація на анонімні джерела, і от в цій публікації йшла мова про те, про якісь обговорення десь в кулуарах за закритими дверима, і нібито десь у цих обговореннях президент Франції визнав, що ситуація критична, допомога потрібна, червоних ліній не потрібно. І от зацитую, як переказують слова співрозмовники цього видання президента Франції, каже: ситуація в Україні, окупованій російськими військами, ось уже 2 роки погіршується, війна затягується. В будь-якому разі, у прийдешньому році мені доведеться послати в Одесу кілька хлопців. Оце те, що пише це видання. Наголошую, що це скажімо так, переказані слова співрозмовника, який десь їх чув. І от з цього почалася вся ця історія одеська з французькими військами, які мають бути цього літа. І потім згодом вона продовжувалася вже після інтерв'ю, власне, вечірнього Макрона, де він не говорив нічого про Одесу. Навпаки, говорив про те, що маємо одну мету, Росія не може, не повинна вигравати цю війну, ми заклали багато занадто обмежень, якщо можна так сказати. І каже, він наголосив, що ми не йдемо в ескалацію і не перебуваємо в війні з Росією, але ми не повинні дозволити Росії перемогти. Ніяких цитат, фраз про те, що французькі війська будуть в Одесі, чи будуть нападати на Росію, чи будуть захищати українських військових, абсолютно не було. На жаль, багато медіа перекрутили, десь не дослухали, не допереклали те, що говорив Макрон, і от вийшло, як вийшло. Але потім згодом ще дійсно з'явилася інформація в одному з таких поважних, скажімо, французьких видань, які написали про те, що з посиланням на джерела, що от вже в цей момент, коли президент Франції дає інтерв'ю, деякі війська французькі, зокрема, піхота відправляється до Румунії, і от звідти вони будуть передислоковані до Одеси. До Одеси з Румунії так. 2 кроки буквально. Вже на французькому бульварі, я думаю, французькі війська перебувають в Одесі. Вже одесити вийшли, перехвилювалися, що там вже в них відбувається, але згодом це ж саме видання, буквально через 30 хвилин, от ви щойно бачили цей скрін, опублікувало звернення про те, що це фейк, насправді вони там помилилися, такої інформації немає, ніякі французькі війська нікуди не відправляються, ні до якої... Тобто Франс 24, може, і помилилися, але Le Monde ні. В них чіткий текст про те, що під час перенесення там праху одного з французьких героїв до пантеону, Макрон в приватній бесіді, вже потім обговорюючи ситуацію безпекову в Європі і Україні, сказав, що, ймовірно, в Одесу там якісь війська треба буде відправити. Але це було його таке неформальне, неофіційне міркування. А от вчора було дійсно програмне інтерв'ю Макрона для ключових телеканалів місцевих, національних французьких, і він багато говорив про Україну, про безпеку в світі в зв'язку із агресією Росії, і про роль Франції та Європи. Зараз про це детальніше поговоримо з гостем нашого ефіру. Якраз вже Михайло Шейтельман, політтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Михайле, вітаємо вас, доброго ранку. Доброе утро. Отже, чи ви вже якісь, може, навіть витяги, цитати із виступу Макрона на телебаченні вчора, його великого інтерв'ю, встигли почитати, ознайомитися з ними, тому що там насправді багато важливого і цікавого, і Макрон у своїй риториці та й діях, бачимо, дуже вирізняється на тлі багатьох європейських політиків. Да, наверное, здесь несколько цитат есть. Во-первых, вот то, что Франция не будет наступать, принимать участие в наступлении. Это как раз-таки с самого начала было понятно интуитивно из всех его выступлений, но сейчас он четко это обозначил, но это означает, что она будет участвовать в обороне. Раз мы говорим, мы не будем участвовать в наступлении, значит, в обороне будем, правильно участвовать? Я думаю, Макрон мав би додати, але й відступати ми теж не будемо. Ми не будемо наступати, але відступати теж. Да, получается, что действительно, как, в общем-то, мне как-то было понятно сразу, что идея Макрона – это ввести войска
в те точки, в те города, которым будет угрожать, вот как он потом пояснял, даже прорыв российских войск и защитить мирное население. То есть такая интервенция своего рода. Действительно, кстати, Путин вчера это назвал словом интервенция, что совершенно справедливо, да. Вот войск миротворческих, чтобы остановить агрессора в случае, если он решит зайти в города, устраивать геноцид и так далее. Это вот первая была такая. Второе, то, что он назвал эту войну экзистенциальной для Европы. Это же не просто для красного словца, это означает вот война за существование Европы. Ну, в данном случае, наверное, в том числе за существование европейских ценностей. То есть и за физическое для кого-то существование. Вот он даже сказал, что, смотрите, для Восточной Европы это прям вопрос физического существования. Для нас Франции нет, потому что у нас есть атомная бомба, пояснил Макрон. То есть, заметьте, Макрон пояснил Путину, что у Франции есть атомное оружие. Это ответ на позавчерашнее интервью Путина. Итак, у нас есть атомная бомба, поэтому мы-то защищены, говорит он. Но не все так защищены. И мы потеряем лицо, если мы не сможем защитить тех, у кого атомной бомбы нет. Вот это, наверное, главная его идея. То есть, еще раз, он подает все это свое участие, все свои предложения послать войска как идея сильной страны, то есть Франции, сверхдержавы ядерной, которая берет на себя обязательства, взяла давно и берет сейчас, защитить тех, у кого таких привилегий, как он говорит, как ядерное оружие, нет. Это ведь действительно привилегия, данная по договору о нераспространении ядерного оружия 1968 года. И она из всего 5 стран. Соответственно, эта привилегия накладывает обязательства, накладывает ответственность. Опять-таки, о чем сказал Макрон.